Доброго вечора. Новини 2 вересня, понеділка. До вашої уваги в студії Олена Демчак, сурдопереклад Лілії Савицької. Далі коротко про найцікавіше. Перший дзвінок пролунав. У школах області за парти сіли майже 100 тисяч дітей. Перший робочий день вчительки початкових класів. У Кропивницькому районі місцевий житель вимірює радіацію. Про ці та інші події далі. Свято першого дзвінка відзначили у 25-й школі Кропивницького. Перший дзвоник у цій школі пролунав для 136 першокласників, повідомила Суспільному директорка Лілія Матяшова. Більше розповість Олена Жикалова. Ось так о 7:45 у дворі школи збираються діти з батьками та вчителі. О 8:00 починається лінійка, звучить гімн України. Першокласники розповідають вірші. Гарні класи, коридори, школа, світло на просторах, жити добре, все гаразд, можна йти у перший клас. На свято першого дзвінка підготували танець, потім лунає перший дзвінок. Діти заходять до школи. Сьогоднішня лінійка у нас така коротенька, для того, щоб дітям було легше. На цій лінійці були присутні тільки учні перших, 9, 10 і 11 класів. Всі останні діти підготували для себе свято в класі за межами школи. Тобто півтори години у нас такі будуть святкові заходи. Ось так розпочинається урок в першокласників. Діти розповідають, що запам'яталось на лінійці. Цукерки були. Там все було так весело. Там обіжала. Що танцювали. У першокласників сьогодні один урок, каже вчителька Алла Платон. Один урок, як знайомство зі школою, з правилами. І у нас сьогодні день народження класу, у нас величезний каравай, ми будемо святкувати, дітям буде цікаво. Батьки першокласників, з якими поспілкувалась наша знімальна група, розповідають про перший день навчального року так. Було дуже святково, приділили увагу першокласникам. Я вважаю, що така має бути лінійка і гарно, що скоротили. Нам сподобалось, що лінійка була досить коротка, діткам не важко витримати її було і весело. За словами Лілії Матяшової, учні старших класів від сьогодні навчаються за розкладом. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Майже 10300 першокласників в області розпочали сьогодні навчання. Про це Суспільному розповіла заступниця начальника обласного управління освіти Лідія Шатна. Каже, це на 663 дитини менше, ніж минулого року. За словами Лідії Шатної, для закупівлі парт та матеріалів для учнів другого набору нової української школи цьогоріч витратили майже 30 мільйонів гривень. Це гроші з державного бюджету. Сьогодні, 2 вересня, 325 закладів загально-середньої освіти нашої області відкрили двері у новому навчальному році для близько 100 тисяч учнів, які навчаються у цих закладах. Це другий рік нової української школи. Більше 10 тисяч першокласників сьогодні вперше відкриють для себе країну знань. Минулорічна випускниця Центрально-українського державного педагогічного університету Дар'я Гуртова стала першою вчителькою першого класу школи «Мрія» у Кропивницькому. Цьогоріч до школи прийшли на навчання 173 першокласники. За словами Дар'ї Гуртової, вчителькою вона мріяла стати з дитинства. Як здійснилася мрія, Олександра Ільченко розповість. О 7 годині 23-річна Дар'я Гуртова вдома збирається на свій перший робочий день. Йде на свято першого дзвоника до школи «Мрія». Тут на неї чекають її перші учні – 34 першокласника. Вчителі нової формації! Вчителів представляють дітям і батькам. Перший четвертий клас. Перший вчитель Дар'я Анатоліївна Гуртова. Потім вчителька разом з дітьми йде до приміщення молодшої школи. У класі починає проводити свій та їхній перший урок. Тож давайте я вам буду передавати такий м'яч.
мальчик, да. І ми всі разом так швидесенько познайомимось. Нітку. Так, клубочок ниток, добре? І почнемо із себе, бо можливо хто забув. Мене звати Дар'я Анатоліївна. Мене звати Яна. За півгодини дітей виводять на вулицю. Тут на них чекають батьки. Перший день – це купа вражень. Перший раз – перший клас. Дуже хвилювалися, але все благополучно пройшло. Нам запропонували або джентльмени, або звичайний, я брав звичайний клас. Синочок пішов в перший клас, 6 років нам. Йдемо з задоволенням. Більш такі організаційні моменти нас турбували, як це все буде проходити. А в цілому – задоволені. Першим днем роботи задоволена, говорить вчителька. Каже, вчителькою хотіла стати з дитинства. Прокинулася з таким настроєм чудовим, уже школа, перше, навіть 2 вересня, так, піду до своїх діток, я з ними провела минулий рік, можна сказати, підготувала їх до школи, тому це мої дітки. Навчалася в нашому Кіровоградському педагогічному університеті, я закінчила в минулому році магістратуру. Навіть в початковій школі я писала твір і написала, що хочу стати вчителем. Випадково зайшла, тут є місце. Думаю, було місце вихователя, думаю, чом би не спробувати. Сподобалось і дали клас. За словами Дар'ї Гуртової, зі своїм першим класом працюватиме 4 роки. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. Колом для знайомства відзначили початок навчального року в альтернативній школі «Крок» у Кропивницькому. Школа діє в місті 3-й рік. Її створили батьки та викладачі закладу. За словами вчительки старших класів Алевтини Сторожевської, цього року в школі навчатиметься 20 учнів з 5 по 10 клас. Ось так о 9-й годині на театральній площі 13 учнів з викладачами стають в коло, знайомляться і розповідають про плани на рік. Мене звати Іванка, я учениця 6-го класу, і я бажаю собі вивчити англійську. Це вже починається 3-й рік, як я тут навчаюся. Навчалася з самого початку, як ми заснували цю школу. Мені дуже подобається, тому що тут комфортно психологічно, на відміну від звичайної школи, тому що зазвичай в нас класи маленькі, в нас дітей мало, там 6-5 людей, і всі між один одним спілкуються добре, і вчителі встигають пояснювати всі теми, і завжди всі все розуміють, і через це результати навчання досить хороші. Побачили цю площу і вирішили, що, здається, це дуже красиве місце для того, щоб почати навчальний рік. А звичайної лінійки нам дуже не хотілося, бо всі з тьютерів мали досвід у власній школі стояння на лінійках під сонцем палючим. Це нестерпно стояти десь годину, слухати нудні слова, віршики. Тому вирішили провести так інтерактивно. Перший урок для 80 учнів 4-ї Кропивницької школи провели в бібліотеці для юнацтва імені Євгена Меланюка. Про це Суспільному розповіла завідувачка відділу бібліотеки Галина Бондар. Ось так о 9:30 ранку для школярів розпочинають урок краєзнавства, розповідає Галина Бондар. Для учнів бібліотекарі підготували віртуальну екскурсію Кропивницьким, розповіли його історію заснування. Урок в бібліотеці тривав 45 хвилин. Сьогодні в школі в нас була лінійка, присвячена першому дзвонику. І після лінійки ми пішли до бібліотеки, щоб послухати цікавий захід. Був присвячений Кіровоградщині, нашій землі. Було дуже цікаво, дізналася багато для себе нового про свій край. Я думаю, що ці знання мені знадобляться у майбутньому житті. Мені дуже сподобався такий урок, тому що це набагато цікавіше, ніж сидіти в школі за партою і писати якісь конспекти. Я сьогодні дізналась те, чого навіть не знала про свою область, про свій Кіровоград, Кропивницький нині. І це було пізнавання. Можливо, я навіть поїду в ті місця, про які сьогодні слухала. Тематика заходу була присвячена саме нашому рідному місту, нашому рідному краю. Назва заходу «Кіровоградщина одна, що є». Ми розповідали і про область, і про видатні пам'ятки історії нашого міста, і про освітні заклади, і про видатних кіровоградців.
Кропивничанин Сергій Вілков знайшов радіоактивні матеріали поряд з мікрорайоном Завадівка у Кропивницькому районі. За словами чоловіка, це насипи відвалів Інгульської шахти. Суспільному чоловік розповів, в окремих місцях цієї території радіаційний фон сягає більше 1200 мікрорентген на годину. Більше розкаже Олена Жикалова. Це територія поряд з мікрорайоном Завадівка у Кропивницькому районі. Сергій Вілков радіометром вимірює рівень радіації. Так, проводимо вимірювання. Зараз проводимо вимірювання відвалів Інгульської шахти. Ось зараз на приладі 350 мікрорентген на годину. Тут є декілька цікавих каменів, але я впевнений, що тут їх дуже багато. Прилад показує, що вже 800-900. Чоловік показує ось такі показники приладу. Каже, рівень радіації вирішив виміряти після придбання будинку в мікрорайоні Кущівка. Після дождя. Після дощу зі стріхи змитий пил. Показав перевищення радіаційного фону в 2-3 рази. Після цього я вирішив, що це не принесло звідси. Ось цей пил, який знаходиться на горі, і газ радон, розноситься на велику відстань вітром. Вони небезпечні як для навколишнього середовища, так і для людей. Перевищень радіаційного фону на вимірювальних точках поблизу цієї території не реєструють, говорить завідувач відділення обласного лабораторного центру Іван Бабірад. Точка облаштована на території селища Сонячне. Щоденно проводяться виміри гамофону. І перевищення не зареєстровано. Крім того, нашими фахівцями, відокремленого підрозділу нашого, проводиться моніторинг села Неополімка, території села Неополімка, і випадків перевищення встановлених нормативів також не виявлено. Розповідає, що роблять, якщо виявляють перевищення радіаційного фону. Ми просто констатуємо факти, кажемо, що треба огородити і утилізувати. Ми даємо рекомендації. Для вулиці, як такових, нормативів не існує. Є контрольні показники. От, наприклад, якщо тут 14 мікрорентген, то це десь приблизно нормально. Якщо воно не скаче більше, сотні разів, то це нормально. Но для житла, яке проєктується і реконструюється, норматив зараз 30 мікрорентген на годину. За словами Івана Бабірада, щоб працівники лабораторного центру перевірили рівень радіації в будь-якому місці області, потрібна заява людини. Каже, досі таких звернень не отримували. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. Журналістка Суспільного Олена Жикалова зателефонувала директору Інгульської шахти Вадиму Косаренку, щоб дізнатись позицію підприємства. Він повідомив, що коментар надасть після отримання інформаційного запиту. Цей запит журналістка Олена Жикалова відправила сьогодні. І на цьому це всі новини, які ми вам хотіли повідомити. І вам гарного вечора і до зустрічі. Вітаю вас! В ефірі Суспільного прогноз погоди на 3 вересня і я його ведучий Костянтин Шутенко. Метеослужби прогнозують в цей день мінливу хмарність без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. По області стовпчик термометра вночі показуватиме 15-17 градусів, а в день від 29 до 31 градуса вище нуля. По місту температура вночі становитиме приблизно 16-17 градусів, а в день повітря прогріється близько 30-31 градуса тепла. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі. Побачимося згодом в ефірі «UA Кропивницький».